Миколаївські активісти, які називають себе народним ополченням, почали вночі патрулювати вулиці міста. Щовечора кілька машин виїжджають у різні райони, допомагають міліції стежити за порядком і за людьми з нестандартною поведінкою. Добровольці кажуть, зараз це вкрай необхідно, оскільки в Миколаєві активізувались сепаратистські угруповання. Вони розписують паркани і стіни будівель антиукраїнськими гаслами, підпалюють банкомати, розкидають листівки із закликами до поділу держави. Детальніше про патрулювання далі у сюжеті. Так, щовечора починається патрулювання. Збір, шикування, обговорення маршрутів і до справи. Ну що, по машинам? Патрульні екіпажі роз'їжджаються нічними вулицями. Вибирається маршрут, ну, вибирається произвольно. Як правило, це вулиці зі слабим освітленням, підворотні різні. Какие-то улицы, которые уже чем-то прославились в городе, что-то уже происходило, где есть какие-то злачные места, либо это район вокзалов. Щоночі активісти об'їжджають головні стратегічні об'єкти міста, блокпости, державні установи. Це Київська траса. Знак при в'їзді в Миколаїв сепаратисти нещодавно розфарбували в кольори російського прапора. Наші ребята перекрасили його обратно в національні цвіта. И так мы просто периодически, когда патрулируем, приезжаем сюда, чтобы посмотреть. Потому что покрасить – это дело не 10 минут. Таким образом, если группа там наведывается, то можно изловить этого человека, в принципе, провести гражданский арест, так называемый, и сдать его, например, в СБУ. Кілька днів тому автопатруль зафіксував, як роздавали антиукраїнські листівки. Це допомогло заарештувати головного сепаратиста Миколаєва Дмитра Ніконова. У нього вдома знайшли цілий склад пропагандистської літератури. В Варварівці був автобус, мікроавтобус Т-4 Volkswagen, який їздив і розбрасував листівки. Наші кілька груп намагалися його зафіксувати. Ну, йому вдалося уйти. Тим не менше, ми зібрали всі листовки, які він розбрасував, вони не отримали широкого розпространення. Патрулюють активісти на власному транспорті, заправляють його власним коштом. Витрати марними не вважають і закликають усіх небайдужих миколаївців долучатися до ополчення. Крім автомобільного, активісти організували і піше патрулювання. Володимир Мельник, Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.